А як не платити штрафи, а навпаки заробляти гроші? Спільними зусиллями або реформа децентралізації в Україні та Запорізькому регіоні виходить на фінішну пряму. На сьогодні в області утворено 57 об'єднаних територіальних громад. За перспективним планом, за рік необхідно ще 20. Про те, що робити тим, хто вагається і не знає, куди йти. Інформація – це ваша головна зброя, кажуть у проєкті «Пульс». Спеціалісти йдуть до вас розказати, що, де, коли і як. Чим і як допоміг проєкт «Запоріжцям», знає Вікторія Біла. Проєкт – розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні, він же «Пульс», спрямований на створення сприятливого середовища для впровадження реформи децентралізації в Україні, зміцнення місцевого самоврядування, що вплине на стабільність та розвиток держави. На регулярній основі спеціалісти за підтримки американських можновладців проводять практикуми судочинства, містобудування та розподілу бюджету у громадах. Адже саме там багато людей, які лише починають свій шлях на новій адміністративній одиниці. Згідно до цього проєкту, ми розуміємо, що нам потрібно робити, яка законодавча база, вибачайте, куди йти і в якому напрямку двигатися. Були б великі такі проведені, я вважаю, практикуми в кожному на сьогоднішній день, що стосується сьогоднішнього нашого законодавства. На стратегічній сесії у Запоріжжі наголосили на 4 основних галузях розвитку громад під егідою «Пульсу» – бюджетні питання, юридичні, комунікаційні та економічні. Завдяки сильній інформативній базі реформа у Запоріжжі пройшла дуже вдало. Ми можемо сказати, що в Запорізькій області люди в реформу вірять, бачать її переваги, і процес утворення об'єднаних територіальних громад, він активно продовжується. Важливим моментом сесії стало завершення реформи децентралізації та плани спроможності громад на 2020 рік. Про те, що із себе представляє ця спроможність, дехто із громад досі не знає. Створили, об'єднались, значить, усе добре? Ні, кажуть спеціалісти. Тож перед початком нового року у Запоріжжі прагнуть розказати усе, що ви не знали про ОТГ та боялися запитати.